Через погіршення за усіма показниками ситуації з ковідом у Миколаєві та області посилюють карантин. Нові обмеження сьогодні обговорили одразу на двох комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у Миколаївській облдержадміністрації та міській раді. До яких змін готуватися – дивіться далі. У Миколаївській області вже тиждень ситуація із поширенням коронавірусу критична. Зараз завантаженість ліжок у лікарнях становить 71%, при допустимих для виходу з червоної зони – 50%. Масово хворіють не тільки містяни та жителі області, а й медичні працівники. Такими темпами, з таким ставленням до роботи наших лікарів не вийдемо ніколи з цієї червоної зони, тобто не зіб'ємо показники. У нас один із гірших показників по смертності в Україні. За тиждень ситуацію планують стабілізувати, однак для цього, наголошують у Миколаївській ОДА, містяни та жителі області повинні максимально серйозно поставитися до посилення карантинних обмежень. Зокрема, регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала Миколаєву заборонити роботу громадського транспорту протягом дня і дозволити перевезення пасажирів лише у визначені години – з 6 до 9 години ранку та з 16.30 до 19 години вечора. При цьому пасажири повинні мати спеціальну перепустку, документ, що засвідчує особу, та носити захисну маску. В управлінні патрульної поліції кажуть, зараз 80% громадян пересуваються містом без перепусток та ігнорують вимоги карантину. Перевізники не виконують свій обов'язок і допускають транспортні засоби всіх громадян незалежно від перепусток. Під час здійснення вибіркової такої перевірки було встановлено, що по місту Миколаїв, на жаль, 80% транспортних засобів громадян без перепусток. Голова Миколаївської ОДА Віталій Кім зазначає, якщо ситуація таки не покращиться, за тиждень транспорт можуть зупинити повністю. Якщо ми не виконуємо, чи вірніше сказати, не відпрацюємо ситуацію цю і не погасимо, не зменшимо наші показники найближчим часом, транспорт будемо зупиняти взагалі з наступного тижня, наступних вихідних. Також із 3 квітня не працюватимуть ярмарки й вуличні торговельні майданчики. Зокрема, заборонять і торгівлю із автомобілів та причепів. У позашкільних закладах освіти призупинять освітній процес. А в школах та дитячих садках з понеділка знову повернуться до дистанційної форми навчання. В обмеженому форматі з 5 квітня надаватимуть соцпослуги у соціально-реабілітаційних центрах. За кілька годин після засідання регіональної комісії рекомендації розглянули у міськраді. Найбільш жваве обговорення викликало транспортне питання. Люди скаржаться, що не встигатимуть закінчити робочий день та повернутися додому вчасно. Під час брифінгу після завершення засідання міської комісії мер Миколаєва Олександр Сінкевич заявив, що в такому разі відповідальність за перевезення працівників буде нести роботодавець. Люди, які мають можливість переміщатися за перепустками, пересуваються виключно в виділений час. Всім іншим пропонується організувати свій робочий день таким чином, аби попадати в час перевезень, або додатково організувати власні перевезення всім підприємствам і організаціям. Контролюватимуть дотримання карантину Нацполіція, патрульна поліція та Держспоживслужба. У районах Миколаєва працюватимуть ще й робочі групи, які будуть відстежувати і фіксувати порушення вимог. Таким чином, міська комісія всі обмеження підтримала. Вони триватимуть до стабілізації епідситуації в Миколаївській області. Наталія Засядько, Сергій Каланчов, Олексій Семенуха для МСН.